Добрий вечір, шановні краяни. Вітаємо вас. Це вечір у Львові із мудрим Юрієм Євтушиком. І чарівною Вікторією Сотник. Ну що ж, сьогодні поговоримо про наших у світі. Говоритимемо про велику діаспору у світі українців. А оскільки Вікторія почала говорити про світ, то ми ще сьогодні будемо говорити також про шляхи співпраці України і Польщі, як вони, як ця співпраця просувається, як розвивається, тим більше, що в нас будуть дуже гарні гості. Це, зокрема, Беата Дрозд, дружина генерального консула Республіки Польща у місті Львові, і Марцін Зінєвич, перший секретар консул Генерального консульства Республіки Польща у Львові. Ну що ж, ви можете стати частиною цієї розмови. Не забувайте про це. Залишайтеся разом із нами. Зустрінемось за декілька секунд. Ну що ж, розпочався наш тиждень. Ми за вами дуже-дуже скучили. Так. Хотілося б, щоб і за нами хтось скучив, Вікторія. А оскільки сьогодні перший день понеділок, а ми завжди починаємо програму «Вечір у Львові» з огляду якихось важливих новин, які відбулися, то я хочу сказати, що цей день, він відомий в історії тим, що саме 8 квітня один грек викопав на своєму городі скульптуру, яку сьогодні всі знають, як Венера Мілоська. Ви знаєте, історія сьогодні поповнилась, на жаль, і сумною датою. Сьогодні, на 87-му році життя, померла людина-епоха, залізна леді, колишній прем'єр-міністр Великої Британії Маргарет Тетчер. Ну, Вікторія, я думаю, нашим глядачам, можливо, цікаво буде знати, що саме цей термін «залізна леді» народився на теренах колишнього Радянського Союзу. Один військовий журналіст, який називався Юрій Гаврилов, в газеті «Червона зірка» писав статтю про Маргарет Тетчер, назвав її «залізна леді». І схоже, що на Заході сподобалось це визначення, і воно там прижилося. Так, британці дуже люблять Маргарет Тетчер, поважають, з великою шаною до неї ставляться. І взагалі навколо цієї постаті дуже багато от є таких крилатих висловів, цікавих. От один мені сподобався, я читала сьогодні її біографію. Належить він англійському політику, який, пояснюючи успіхи Англії у 80-х роках, сказав про Маргарет Тетчер: «Англія має два скарби, один з них нафта, другий – Маргарет Тетчер». Ну, то, що Маргарет Тетчер – скарб англійської нації, це безсумнівно, я думаю, це тільки досить згадати. Вона тричі вигравала вибори, а взагалі вона була наділена такими вольовими цілими, спрямованими, потужними рисами, дуже любила сперечатися, і вона взагалі була така людина, яка могла з'єднати собі людей абсолютно протилежних поглядів, там досить згадати і Рейгана, і Горбачова. А стосовно от її цілеспрямованості, я сьогодні також, нагадую, читала біографію Маргарет Тетчер. Один факт мене дуже зачепив і зацікавив. Ми завжди звикаємо до того, що жінка-політик, вона більше політика, ніж жінка. От Маргарет Тетчер вміла собі це поєднати, і от я її цілеспрямованість виразилась в одному такому факті. Готуючись стати вперше прем'єр-міністром, вона сіла на дуже жорстку дієту. Впродовж 14 днів меню її складалося з 28 яєць на тиждень, біфштексу, салату і її улюбленого напою віскі. Ну, така дієта специфічна, але вона принесла свій результат. Маргарет Тетчер схудла на 9 кілограм за 2 тижні і, власне, в такій гарній формі вперше стала прем'єр-міністром. Виглядала стрункою, підтягнутою, тобто з гарною фігурою. А я думаю, що нам ще ти говорила стосовно того, що вона лише була не політиком, а жінкою, і це ще підтверджує думка президента Франції Мітерана, який сказав про неї колись, що ця жінка має очі Калігули, а губи Мерлін Монро. Бачите, ну що ж, епоха одна підійшла до кінця. Епоха, це так була. Справді є. Історії, а давайте сьогодні поговоримо від сумних новин до тих новин, які, з якими стикаємося щодня. У нас є Ірина Палига, ведуча новин. Тобто запрошуємо Ірину. Так, ми її запрошуємо. Вона нам розкаже, власне, що ж відбувається у Львові сьогодні, чим живе Львів. Привіт, Ірина. Доброго вечора.
Львів живе насправді дуже багатьма подіями. Я думаю, хто слідкує за нашими випусками, той вже в курсі. Одні з таких більш цікавих наших, в принципі, можна так сказати, журналістських розслідувань, які ми проводили. Ми слідкували за баюрою, яка утворилася на Кривоноса. Ой, це та баюра, яка вам щодня вас вітає по дорозі. Це не баюра, це там яма така. Треба куди натекла вода, ти маєш на увазі. Гранд Каньйон. От після сюжету новини її взялися латати, проте залатали, скажімо так, недобросовісно, засипали всього на всього щебенем, який, звісно, через декілька днів просто розлетівся. Але скажу вам, що ця історія таки завершилася хеппі-ендом, тобто її сьогодні таки все ж таки якісно залатали. Ну, наскільки якісно, звичайно, ми побачимо з часом. Подивимось. Так, але залатали, і про це деталіше ви зможете почути в наших випусках. Ну, я думаю, для нас це свято, тому що кожен ранок у нас починається з вітання з цією ямою, коли ми їдемо на роботу. Ірина мене наштовхнула на думку, що найліпший хеппі-енд був би, якби ті дорожники ту яму прокопали аж до другого кінця земної кулі, ми там глянули, які там дороги. Ірина, про що ще можемо довідуватися сьогодні з новин? Також цікавим є те, що іменні квитки вже 3 дні як діють. Це нововведення за нашими спостереженнями, дослідженнями. В принципі, ним задоволені як і працівники «Укрзалізниці», так і пасажир. Вони вважають, що все-таки буде менше махінацій з квитками. От тому запрошую всіх о 20:30 дивіться випуск новин. Буде багато що цікавого, і також детальніше дізнаєтеся і про власне ці новини. Дякуємо, Ірино. Дякуємо, що завітала до нас у студію. Так. Ну що ж, ми прощаємося з тобою. До зустрічі на екрані. Бажаємо, щоб глядачі дивились вечір новин, які вийдуть відразу після програми «Вечір у Львові». Більше хеппі-ендів у ваших новинах. Ну що ж, а ми запрошуємо наших наступних гостей, з якими ми будемо говорити про наших у світі, про життя-буття великої діаспори української. Так, великої громади українців, які хочуть вимагати нам будувати державу тут, але самі... Ну, зараз ми про це шукають поговоримо. Легшого життя на інших землях. Ну що ж, я почну представляти наших гостей. Це Ірина Крючковська, директор Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків із діаспорою Національного університету Львівська політехніка. Добрий вечір. Добрий вечір усім. Та також Олег Гуцько, голова Асоціації українців Португалії Собор, а пан Олег також є координатор Міжнародного скайп-форуму. Ми з'ясуємо, як він виглядає цей скайп-форум, що там діється і яка інформація там з'являється. Ну що ж, наша традиція роздягати гостей є, ну, така, не лякайтеся. Сьогодні вона нам не вдасться. Так, наші пан гості. Олег без кроватки, ну а пані Ліна, вона її ніколи й не носила. Так, так. Ну тому ця традиція лишиться, напевно, для наступних. Але умовно, шановні телеглядачі, ми все рівно будемо говорити щиро, відверто, чисто, правду, прямо в екран. Шкода, не що я без кроватки. Щоб я не взяла метелика. У нас недавно була така подія по Едварду Козаку, художнику з діаспори, якого ми презентували, і його таким символом був метелик. Ми всім роздаровували. От могла взяти метелика, та не взяла. Ну, я думаю, наступного разу так, ви підготуєтесь. Так, пані Ірина, ви ще будете мати таку. Так, давайте зараз для початку нашої розмови ми подивимось про життя діаспори в Україні. Наші журналісти підготували відеосюжет. У різних куточках світу закордонні українці завжди залишаються патріотами своєї історичної батьківщини, підтримуючи своєю невтомною діяльністю вистраждану віками свободу і незалежність України. Це ми бачимо і на прикладі українців в Угорщині. Основне завдання – це збереження нашої культури, мови, традицій і передати це наступному поколінню. Адже в Угорщині проживають українці різних поколінь. Це і нащадки першої еміграції, ще до Першої світової війни, після Другої світової війни українці, які переїхали на терени. І, звичайно, основна більшість – це українці, які переїхали з тих чи інших причин вже за часів Радянського Союзу. Тому тут народилися діти, онуки і правнуки. І наше головне завдання – навчити дітей мови, передати їм наші традиції. І з пріоритетних завдань – це є, ми називаємо, народна дипломатія. Тобто ми займаємося
дипломатичною роботою, як і наші професійні дипломати, це будуємо місток справжньої дружби між українцями і угорцями. Ми не живемо відокремленим життя від України, ми живемо Україною. Нас Бог послав, напевне, ті чи інші країни, щоб ми могли розказати про забуту історію України, про забуту її культуру, про забуту українську таку велику самобутність, яку майже в Європі не знають. Ми є пропагандистами української справи. Нині на теренах Польщі є дуже багато католицьких парафій, шкіл з вивченням української мови, діють факультети з української мови, звучать теле- та радіопередачі українською мовою. І все це допомагає зберегти українську національну ідентичність і виховувати патріотами дітей та онуків. Але підтримки сторони України, на жаль, українська громада не відчуває. Ми свідомі цього, що здаля від рідного краю, від рідних земель, що в ситуації, коли наша духовна батьківщина не дуже то дбає про своїх дітей, розсіяних по всьому світі, поза межами України живе коло 20 мільйонів українців, з чого в Польщі коло 200 тисяч. У Російській Федерації є найбільша на світовому просторі українська діаспора, яка за офіційною статистикою налічує понад 3 мільйони осіб. Хоча у міжпереписний період майже 1,5 мільйона українців Росії перестали себе ідентифікувати з Україною. Ми намагаємось проводити якісь конференції, ми спілкуємось між собою, ми підтримуємо один одного, ми розмовляємо українською мовою, у нас є український центр в місті Москві. Українська діаспора в Канаді – одна із найстаріших. Її представники вже давно посіли важливе місце в політичному, економічному, культурному житті країни. На сьогодні у нас, за статистикою, 1 300 000 українців. Це дійсно одна із найбільш шанованих громад національних в Канаді. Бути українцем в Канаді – це модно, це престижно, вони гордяться тим. Канада підтримує Україну у всіх її демократичних починаннях. І Канада вірить, що Україна є на шляху до демократичного розвитку. Це ми озвучуємо на всіх інстанціях, у всіх можливостях. Ми віримо, що Україна має величезне майбутнє. Ну що ж, а я хочу нагадати глядачам, що до нашої компанії вони можуть легко приєднатись по телефонному зв'язку 298-7191, номер нашої студії, телефонуйте, ми готові поспілкуватися з вами, любимо це. Також можете заходити у мережу Facebook, на нашу сторінку «Вечір у Львові», залишати свої коментарі, запитання, ми так само їх озвучимо у прямому ефірі. Добре, пані Ірина. Ну, якщо говорити от про цю діаспору українську, наскільки це потужне середовище і, скажімо, наскільки допомога його в розбудові української держави є відчутною, як би ви сказали на це? Це справді потужне середовище, на жаль, не задіяне належним чином, бо шкода, але дотепер в нас в державі немає розуміння, що за межами України ми маємо ще одну Україну, повнокровну, сильну, потужну. Це величезний демографічний, економічний, політичний, культурний ресурс. Ми сподіваємося, що він буде задіяний належним чином. Яким чином може держава задіяти цей ресурс? Які кроки вона має робити на зустріч діаспорі? Кроків є дуже багато. Ви знаєте, і перед передачею ми вже говорили з паном Юрієм про те, що насправді вигадувати нічого не потрібно. Ми маємо своїх сусідів зі східного кордону, з західного кордону, які мають розроблені для своїх співвітчизників прекрасні, реально діючі програми з потужним фінансуванням. Що потрібно для того? Перш за все, потрібна добра воля у держави. І не просто добра воля, це повинно бути усвідомленою необхідністю, що розкидатися 20 мільйонами людей, а саме така цифра є оприлюднена на світовому сайті, на сайті Світового конгресу українців, без сумніву, це не є офіційна цифра, бо дотепер офіційною статистикою, скільки тих людей живе, як вони розпорошені світами,
ми фактично не знаємо. Ну, тобто, ця цифра, напевно, значно більша. Без сумніву, ця цифра більша. От подивіться, навіть за роки незалежності України також гуляють різні цифри. Від 1,5 мільйона до 7 мільйонів. Розбіжності величезні. Але тим не менше, хоч ми не можемо оперувати тими цифрами у науковому контексті, ми бачимо, що ми маємо величезний потужний ресурс за межами України. Так, я перепрошую, я хотів залучити до розмови пана Олега, оскільки нас зайшла мова, в Португалії нема діаспори, як такої, але українців є багато. От я хотів, пане Олеже, взагалі, що вони думають про нашу державу, чи збираються повертатися, і як це виглядає? Ну, по-перше, я так думаю, що трудова міграція, це, будемо так сказати, авангард України, який пішов вже в Європу. Він же в Європі, бо Україна тільки підтягується за ним. І друге, значить, я думаю, що той авангард не тільки буде впереді розвідувати дорогу і показувати, що таке Україна на рівні простому, не на то народна дипломатія, будемо так говорити, де прості люди бачать, хто така Україна. Тому що на початках, коли ми приїхали в ту країну, нас називали там совєтіко, русо, різними. А тепер любий білий, який заходить десь в якесь незнайоме будемо середовище, його зразу питається, він українець чи ні. Розумієте, то так що ми вже тобто, певно, принаймні про Україну вже, як державу вже Португалії знаємо. Вже так, знаємо. Але все таки давайте розмежуємо поняття діаспора і трудова міграція. Тобто, чим вони відрізняються? Чому в Португалії немає діаспори? Ну, по-перше, що таке трудова міграція? Це є громадяни України, які будемо говорити, ну умовно поки що тимчасово залишили територію України і знаходяться на іншій території, де вони вирішують свої, будемо так сказати, економічні питання. В силу певних причин. Так, тому що на Україні вони не змогли знайти своє місце, і тому вони пішли в світи, щоб знайти себе. І багато хто знайшов. Багато хто знайшов. І а діаспора – це ті люди, які вже знайшли себе за кордоном і лишились там. І так? Громадяни країни, в якій вони перебувають. Тобто вони є повністю інтегровані вже в чуже середовище, але зберігають свою українську ідентичність. Отак я б сказала. Ну, зараз почалися процеси активні от в середовищі. Ми з паном Олегом вже давно знаємося. Фактично наш інститут один з перших, хто почав займатися питаннями трудової міграції. Більше того, в засобах масової інформації десь в середині 90-х років, знаєте, з'явився дуже такий непривабливий образ трудового мігранта. А до нас в інститут приїжджали прекрасні люди, освічені, грамотні, небайдужі, які показали свою здатність гуртуватися, разом вирішувати питання, розбудували мережу шкіл, гуртувалися коло наших українських церков, створили неймовірну кількість найрізноманітніших громадських організацій. І найважливіше те, що через тих наших трудових мігрантів постав зовсім інший образ України в країнах їхнього проживання. Знаєте, я люблю дуже цитувати італійського професора Джованну Броджі з Римського університету Ла Сапієнца, яка сказала так, що завдяки українкам, бо там в основному жіноча міграція в Італії, Італія довідалася про Україну більше, і вони зробили більше, ніж усі дипломати разом взяті. Тому що це є носії нашої великої духовності, культури. Це культури, традиції. Це люди поїхали працьовиті, порядні, різні, звичайно, поїхали. Знаєте, ви мені нагадали от випадок власне, стосовно наших жінок в Італії. Коли був землетрус оцей страшний в Італії, і коли жінка на собі винесла так. Двох людей, похили, за якими вона доглядала, і, власне, таким чином врятувала їм життя. І тоді всі були вражені, що вона, ризикуючи своїм здоров'ям, своїм життям, от, зробила такий вчинок. Це багато говорить про нашу жінку. А хіба це не багато говорить про те, що фактично українська жінка пішла у ті сфери, в яких не хочуть працювати європейці? Це є догляд за старими немічними людьми. Це ж також це дуже благородні кроки. Так, вони заробляють таким чином на життя. Якщо ви дозволите, я би хотіла ще сказати такі дуже важливі, як на мою думку, речі. У серпні цього року Львів фактично стане епіцентром світового українства. Наш інститут організовує 3 такі величезні, я б сказала, грандіозні події.
Перша – це річні наради Світової федерації українських жіночих організацій. Сюди приїдуть делегати з 17 країн світу. Це буде 18-19 числа. Три наступні дні – це ювілейний 10-й конгрес Світового конгресу українців, організаційної надбудови, яка об'єднує 33 країни світу. Це дуже потужна організація. Він, до речі, буде присвячений 80-літтю Голодомору в Україні. І нарешті третя подія – це подія вже нашого інституту. Ми будемо проводити четвертий міжнародний конгрес «Світове українство як чинник утвердження держави Україна у міжнародній спільноті», який буде присвячено 200-літтю з дня народження Тараса Шевченка. Це пані велика... Ріна, ви своїм цим терміном «чинник державотворчості» наштовхнули мене на питання до пана Олега. Пане Олег, ну, зрозуміло, що люди, які є сьогодні в Португалії, це краща частина суспільства. Це активні люди, які знають, що вони дадуть собі раду в будь-яких умовах. А я вас хотів запитати, от скажімо, чому українці вчаться в португальців, і чи є щось таке, що португальці в українців могли б навчити чи запозичити? Так, які традиції привозять сюди українці з Португалії? Тяжко сказати. Я би хотів би так почати трохи здалека. Перші наші такі зустрічі організаційні, що ми почали зустрічатися із діаспорою, із такими знавшими представниками, тому що ми були розсіяні по Європах і по світах, і не знали. То якраз завдяки пані Ірині на другому, я особисто, на другому конгресі, якраз я був учасником того конгресу, і цей конгрес якраз підштовхнув нас до такої співпраці між багатьма лідерами громадських організацій українських за кордоном. І воно нам помогло дуже сильно. А про те, що ви питаєтеся, що в Португалії багато чого можна взяти. Мені подобається особисто для того, щоб взяти для себе. Вони не спішаться. В них багато чого лишилось такого, від, можливо, того від ще традиції арабські, що вони так, в них так все повільно все йде, але конкретно. Друге, що вони подобається, що вони не є показові, будемо так говорити, націоналісти. Вони ходять, все нормально, вони не ходять в вишиванках, як у нас тобто багато. Тобто в душі вони є, їх, але не демонструють. Так, не демонструють цього. Це мені дуже подобається в них. І тому ми їм показали, що таке українці, як вони працюють. Тому що, я вам скажу, що наші вміють працювати. І ми привикли до того там же, що ти сам собі маєш створити думку про себе. Ти ні на кого не надієшся. До нас, до нашої розмови хоче приєднатися глядач. Давайте його послухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. У мене запитання до пані Кличковської. Вас дуже погано чую. Ви погано вас чуєте, прошу пана. Відійдіть від телевізора, будь ласка. У мене запитання до пані Кличковської. Чуєте мене? Так, чуємо. От ви кажете, що в серпні буде з'їзд Світового товариства закордонних українців, так? Так. Ну, а хотів запитати, а що ми їм покажемо, що ми досягли за 20 років? Ось люди, які повиїжджали 15-20 років тому, вони приїдуть сюди з відкритими очима. Я не кажу про всю Україну. Львівщина, Тернопільщина, Франківщина, все владі всіх українців. До чого ми допустилися? Наші там працюють, а тут не хочуть. Прошу пана, дякую, гарне питання, я вас підтримую. Ну, я думаю, що їм насправді показувати нічого не треба, бо вони дуже добре зорієнтовані в тій ситуації, яка зараз є в Україні. Більше того, вони мають розпрацьовані конкретні програми, які спрямовані на допомогу Україні. Не йдеться про гуманітарні допомоги, тому що, як показала практика українська і практика світова, значить, гуманітарна допомога, яка не підкріплена інвестиціями, вона є приречена на провал. І це вони дуже добре зрозуміли. Зараз, я б сказала, буду говорити про Світовий конгрес українців, з роботою якого ми добре ознайомлені. Це є наші партнери, які вже от вкотре будуть у нас в гостях. До речі, в 2009 році ми їм тут разом спільно організовували річні наради, на яких прибув мало не весь Кабінет міністрів України. Так що вони дуже добре зорієнтовані і дуже оперативно реагують на кожну річ, яка відбувається у нас в Україні.
Чи це є політичного характеру якась подія, чи економічного характеру? Відразу йдуть звернення, відозви, і це дуже важливо. Дуже важливо, щоб і владні чинники, і законодавча гілка влади, і виконавча розуміли, що все відбувається, що все, що відбувається тут, є під дуже чітким прицілом українців за кордоном. Яка ж реакція? Яка ж їх реакція? Ясна річ, що вони не мовчать. От зараз мені дуже імпонує політика, яку випрацював Світовий конгрес українців, яка попри те, що вони не погоджуються з певними речами, які відбуваються у нашій державі, вони дивляться на у майбутнє, роблять кроки на випередження. І, зокрема, президент СКУ, пан Євген Чулій, який цілеспрямовано зустрічається з представниками євроструктур, з лідерами міжнародних провідних організацій, з лідерами країн, з президентами, він має величезний авторитет і лобіює питання входження України до Євросоюзу. І тому, добре, пані Ірина, ми... Остання фраза. Так, бо тут глядач до нас добивається. Одне з питань, яке буде обговорюватися у нас, а всі події відбудуться в Національному університеті Львівська політехніка, це буде круглий стіл, присвячений євроінтеграційним процесам. Добре, України. Ми вам дякуємо, слухаємо глядача, якщо він є. Алло, добрий говори. Вечір. Добрий вечір. Це Григорій, три тези. Перше, Голодомор, значить, нехай міжнародна спільнота піднімає питання про Нюрнберг 2 над комуністичним режимом і над комуністичною ідеологією. Друге, чому ви нічого не говорите про проституцію українських жінок на Заході? Вони ж там рабині, а ви що, цього не знаєте? Піднімайте це питання, бо воно дуже болюче. І третє, як зробити наші школи, щоб вони були інтелектуальні, тому що мільйон жінок виїхало, батьків, а діти залишаються на бабусь. Дякуємо. Давайте ми запитаємо Олега Гудька. От конкретно друге запитання, це, напевно, більше до вас. Ну, то не по Португалії. А що, в Португалії інша ситуація? В Португалії значно інша ситуація, тому що в нас виїжджають сім'ями. І вже у нас нема такого, що, як припустимо, в Італії, що мами виїхали, діти лишилися в Україні самі. Є випадки, але це не є так, будемо так сказати, так багато. І в основному, якщо батьки вже виїхали, вони зараз перетягують різними способами воз'єднання сім'ї своїх дітей. І для того от наші громадські організації створюють там суботні школи, для того, щоб діти мали шанс, і батьки мали шанс вернутися в Україну, не втрачаючи свої руки. А чи збираються вони повертатись? Збираються. Я є представником якраз тої течії чи там тих, хто напрямку, який збирається вертатись. Зараз от і вже йдуть сигнали певні навіть з України. Треба завжди шукати позитив. Перший позитив, то що навіть вже почали дали таку сигнал, що про законопроект про зовнішню трудову міграцію. Це вже є. Хто ми такі? Другий сигнал для нас був, це коли представник Львівщини, колишній голова обласної ради Олег Панкевич запропонував в комітеті по євроінтеграції створити підкомітет по захисту прав і зв'язкам з трудовою міграцією в європейських країнах. Це вже є. Розумієте, якщо він тільки то війде, буде, як сказати, матеріальним чимось наповнюватись, це дуже позитивно. Добре, пані Ірина, я хотів відштовхнутися від попереднього запитання. Глядач мав абсолютно. Ми хвалитись не маємо чим. І тобто, ви маєте хвилину, скажімо, допомогти нам збудувати державу, може діаспора українська, яка має досвід, яка бачить, як та держава нормально виглядає. Ой, це складне питання. Ми справді не маємо чим хвалитися, але я думаю, що, знаєте, я от недавно прочитала статтю Юрія Шевельова, Шереха, яка називається «Ми з великої букви і ми». Так, оце «ми» з великої букви написано, це українці за межами України, українці в Україні. Тобто ми з великої і ми з маленької. Ні. Ми там і ми тут є обидва з малої букви, а ми з великої букви – це те, що є разом. Він говорив про літературний контекст, звичайно. Але якщо брати ширше, то я мушу вам сказати, звичайно, що можемо багато чого запозичити і дослухатися, і зробити. Питання було по Голодомору, я хочу відповісти. Ні, пані Ірина, ми не маємо часу.
Ага. Тобто ми, добре. Я так розумію, ми підсумовуємо оце тим, що нарешті ми маємо шанс стати ми з великої букви, і на цьому ми будемо вам дякувати. Гаразд. Я думаю, в серпні ми зустрінемось і зможемо поговорити, власне, про всі питання більше. Ну що ж, дякуємо вам, на жаль, нас дуже мало часу. Ми з нами були гарні гості, пані Ірина Ключковська та Олег Гуцько. Ну що ж, ми прощаємося із вами, а з телеглядачами не прощаємось, до декілька секунд наступні гості. Добрий вечір. До нас приєдналися шановні гості. Шановні гості, так. Наші сусіди дуже добрі. Наші партнери. Республіка Польща, наші так. Партнери. Ну що, наша чарівна жінка присутня в ефірі, це Беата Дроз, дружина генерального консула Республіки Польща у Львові. Добрий вечір. Добрий вечір, панство. І пан Мартін Зінєвіч, перший секретар консул генерального консула Республіки Польща у Львові. Добрий вечір. Пане Мартін, нас традиція. Не знаємо, чи, як вам навіть сказати про це. Чи можемо ми вас просити? Формат програми «Вечір у Львові» є формат розмови без краваток. Якщо ми можемо вас просити зняти краватку. Так? Якщо ні, ну, надзвичайно, може дипломатичний етикет не дозволяє. Та вже я не заважу. Пані Беата підготувалась. Була більш далекоглядна. Ну, ми перевіряли, одразу гості стають розкутіше, тому я думаю... Якщо є така традиція, звичайно, що є. Ну що ж, а ми дуже зараз... Дуже вам дякую. Добре, жонаго, розв'яжу. А я хочу запитати пані Беати. Ми сьогодні говоримо взагалі про українців за кордоном, а мені тепер цікаво запитати от вас. Як вам у Львові живеться? Чи подобається вам, як Львів сприймає іноземців, і чи комфортно вам у нашому місті? Już odpowiadam na to pytanie. Proszę Państwa, ja tutaj się czuję jak w domu. Ja tutaj nie czuję granicy. Oczywiście jako żona dyplomaty na ogół nie czekam w kolejce, jadąc samochodem na granicy. Często latam samolotem i wtedy się nie czeka już zupełnie, ale takie samo słońce tutaj świeci, takie same opady śniegu są tutaj i tak samo są dobrzy ludzie i we Lwowie, i w Polsce. Львов мені швидко прийняв, за то Львова дуже дякую. Пані Беата, і ми, звичайно, всі розуміємо польську, але можливо, переклад, так. Можливо, так. Але формат вимагає перекладу. Я себе дуже добре почуваю у Львові, як вдома. Не відчуваю ні кордону. Щоправда, як дружина дипломата, звичайно, я не чекаю в черзі на кордоні. А також дуже часто літаю просто авіарейсами додому, до Польщі. Але мушу сказати, що дуже тут доброзичливі люди, таке саме повітря, такі самі снігопади, одним словом, таке саме небо. Так що дуже добре себе почуваю в цьому місті. Ну, пане Ваді, я думаю, якщо людина каже, що я тут чую себе як вдома, то це вже зрозуміло і це позитив. Пані Беата, ми всі знаємо, що на вашого чоловіка, дипломата, Польща покладає великі зобов'язання. А от на вас, як на першу леді, можна сказати, які зобов'язання покладає Республіка Польща, чим ви займаєтесь в Україні? Przede wszystkim wspomagam męża. Jestem zawód żona od 10 lat. Od 2002 roku nie pracuję zawodowo. Jestem żoną dyplomaty, kierownika placówki od 2005 w Petersburgu, od półtora roku we Lwowie. No, перш за все, я підтримую свого чоловіка, допомагаю своєму чоловікові. Можна сказати, професія дружина. Вже 10 років я не працюю професійно. Я є дружиною дипломата, дружиною керівника консульства, генерального консула. З 2005 року чоловік був генеральним консулом в Петербурзі, а з 2011 року тут генеральним консулом у Львові. Добре, пане Матя, ну я думаю, ми з'ясували більш-менш трохи про постать пані Беати. А я хотів вас запитати, скажімо, от якщо говорити, все-таки основна наша тема – це співпраця України і Польщі. Скажімо, ви як перший віце-консул, ви задоволені? Співпрацею, так? Співпрацею.
Я думаю, що ми всі задоволені співпрацею, тому що і дивлячись на цей доробок якби незалежних держав, дуже багато було зроблено. Ну, звичайно, ми як добрі сусіди, як слов'яни, завжди хочемо більше. І ну, завжди, напевно, можна було зробити більше, і зараз можна ще. Але співпраця дуже активно розвивається. Ми це бачимо по нашому консульстві, по кількості людей, які приїжджають до Львова, і навпаки, по кількості людей, які їдуть до Польщі, по кількості різного роду заходів, по економічній співпраці. Тобто, ну, співпраця дуже інтенсивна. Тобто, ви вважаєте, що... Активна і інтенсивна, так. Ну що ж, а я пропоную нашим глядачам подивитись відеоматеріал, власне, як працює консульство. Наші журналісти вивчали цю тему. Давайте подивимося, потім про це поговоримо докладніше. Генеральне консульство Республіки Польща у Львові – це найбільше польське консульство у світі. Одне із найважливіших завдань консульства – це допомога громадянам Польщі. Першочерговою справою для консульства є промоція польської культури у Західній Україні, а також підтримка місцевих польських громад. Тут польські дипломати сприяють розвитку польсько-українських контактів у наукових, культурних, спортивних та ділових колах. Консульство надає допомогу тим, хто хоче розпочати навчання у вищих навчальних закладах Польщі. Донька подає документи на навчання в Польщі. Як анкету треба заповнити, там написано, які документи треба, все треба зібрати, це швиденько все робиться. Взагалі нема ніяких проблем, ніяких там препятствий, як кажуть. Все легко йде, оце як по маслу наразі. Настільки лояльні до відвідувачів, причому не тільки до поляків. Я думаю, це вам кожний скаже. Це ж єдиний шлях попасти в Європу, фактично, найбільше консульство у Львові. Надзвичайно важливим завданням консульства є також видача віз громадянам України та інших країн, котрі прагнуть відвідати Польщу, а також інші держави Шенгенського договору. Найбільшим польським консулатом цілий час є консулат в Львові. Найбільшим польським консульством є консулят у Львові. Зі всіх віз, які видаються в Україні, 25% отримують саме у Львові. Ми намагаємося, аби наша робота була корисною та якісною для клієнтів. На сьогодні не існує довгих черг, відкрито новий візовий центр для подання документів на вироблення віз, а також ми почали видавати нові візи для покупок у Польщі. Окрім справ візових, ми маємо багато справ у культурній та економічній діяльності. У Львові та області проживає велика кількість поляків. Маємо на меті якнайшвидше відкрити польський будинок у Львові. Пане Марсі, стосовно от віз, наскільки легше тепер отримати візу? Наскільки зменшилась кількість відмов минулого року з попередніми роками? Ми знаємо, оця інновація із візами для покупок, вона достатньо активно, львів'яни користуються цими візами, так? Так, так, це такий, можна сказати, винахід, звичайно, погоджений, тобто не самовільний, але дійсно ми почали першими його стосувати, тобто візи на покупки. Загалом, польські консульства, польські консульські установи в Україні свого часу пішли найдалі якби в сфері спрощення цілої візової процедури. І на даний момент здається, що більше зробити вже важко, тому що перелік документів дуже малий на отримання польської візи чи візи в польських консульських установах. Минулого року з вересня було скасовано оплату за так звані національні крайові візи, які зараз користуються дуже великою популярністю. Так що хто може отримати ці візи? Ну, це залежить від запрошення і від протяжності якби перебування на території Республіки Польща. Якщо особливо якісь візити, чи приватні, чи короткочасові візити перебування в Польщі, це зазвичай йдуть національні візи. Довший термін – це зазвичай шенгенські візи, візи Шенген. Тобто, ну, ми зробили дуже багато. Як можна сказати, минулого року
Загалом в нашому консульстві було видано 334 тисячі віз різних видів. Тобто це, якби, нам сказати, абсолютний рекорд. Перелік категорій осіб, які можуть отримати безоплатні візи, чи шенгенські, чи краєві вже безоплатні, якби, для всіх, є досить широкий, бо це і діти, молодь, пенсіонери, це сфера культури, освіти, також різних проєктів, недержавних організацій. Журналісти так, що... також так можуть отримати? Так, так, журналісти також за відповідним посвідченням і після вказанням мети поїздки, якби теж звичайно. Скажіть, ну, Вікторія, я тобі скажу, що цифра 300 тисяч багато про що говорить. Ну так, так. Вінці, ніж 600 тисяч. 334, так, докладно, тисячі. Бачите? Хоча... Пані Бета, я так заокруглив. Хоча мусимо сказати, що ми трошки боремося з тим таким образом консульства, як такої візової установи, тобто ми що дуже, тільки візи, так, там ми дуже стараємося, щоб якби зламати цей стереотип, щоб показати наше консульство як сучасну установу, яка пропонує дуже, дуже багато цікавих культурних проєктів, освітніх проєктів, яка допомагає транскордонному співробітництву, тобто якби постійно змагаємося з тим стереотипом, що ми тільки, тільки видаємо візи. Вікторія, я ще хотів запитати пану Багато, от вона була ініціаторкою організації у Львові такого благочинного балу. От. Що її спонукало? Бал це не трошки не те слово, але зараз пані Багато розкаже. Так. Так, пані Багато трошки скромно відповіла на моє запитання, власне, з чим вона займається. Вона не просто дружина. Так, вона набагато ширша особистість. Заводово їздим жоном менша. Приватні, як Беата Дрозд, zajmuje się wspomaganiem ludzi, którzy są w potrzebie, bez względu, gdzie się znajdują, czy w Polsce, czy na Ukrainie, czy gdzie indziej. Profesjonalnie ja mogę сказати, що я дружина свого чоловіка, а приватно, як Беата, як Беата Дрозд, стараюся допомагати людям, тобто немічним людям, які потребують допомоги, незалежно від того, чи вони є в Польщі, чи в Україні. Staram się także w miarę swoich możliwości przybliżyć nasze dwa kraje, organizując jakąś drobną wymianę kulturalną, czy może tylko ją inicjując. Namagaję się także nabliżyć nasze dwa narody, nasze dwie krainy, inicjujący, organizujący pewni kulturni projekty, kulturny obmin. Які саме проєкти, пані Беата, ви реалізуєте за вашої участі, реалізовуються? Bardzo jestem dumna, że udało mi się sprowadzić do Lwowa na pierwsze lwowskie spotkania z poezją w listopadzie ubiegłego roku wybitną polską aktorkę panią Maję Komorowską. Дуже пишаюся тим, що мені вдалося провести, запросити до Львова видатну польську акторку, пані Майю Комаровську, яка взяла участь в перших зустрічах з поезією в листопаді ubiegłego чи 11-го року? Ubiegłego 2012-го. Так, 2012 року. Muszę powiedzieć, że miałam straszną tremę. Pani Maja Komorowska była pierwszy raz w Lwowie. Powiedziała, że przyjedzie tutaj jeszcze wielokrotnie. To jest wspaniała polska aktorka, wspaniały człowiek, który nie myśli o pieniądzach, nie myśli o honorarium, po prostu bardzo rzetelnie i twórczo wykonuje swoją profesję. Ja w początku dużo chwaliłam się, ale pani Maja Komorowska wyjawiła się dużo odkrytą osobą, jaka nie думає про honorary. Ona wперше była u Lwowi. Їй дуже тут сподобалося і сказала, що ну, принаймні ще раз відвідає це місто, так що залишилися дуже приємні спогади, дуже приємні враження від цієї зустрічі.
Якщо говорити про вашу все-таки благодійну діяльність, вже Юрій Михайлович згадав про бал, він неправильно якось назвав. Ми робили програми і згадували про цей захід, тоді збирали кошти для онкохворих дітей. Так. Чи ви плануєте повторити такий захід схожий, і чи він був результативний? Oczywiście, że planujemy. Oczywiście, że tak. Zebraliśmy bardzo dużą kwotę pieniędzy. Zebraliśmy ponad 100 tysięcy hrywien. Kupiliśmy za to wózek trzymający główkę dla dziecka chorego. Kupiliśmy dużo sprzętu medycznego, który był niezbędny. Zapewniliśmy właściwe odżywianie i rehabilitację dzieciom potrzebującym. Звичайно, що будемо повторювати цю акцію. Вона була дуже, дуже вдалою. Відбулася в грудні минулого року. Вдалося зібрати дуже багато пожертвувань, досить високу суму грошей, більше 100 тисяч гривень. За ці кошти ми купили таку спеціалістичну коляску для однієї хворої дитини. Також багато медикаментів медичних, устаткування медичного, також відповідно харчування для онкохворих дітей. Власне, коли ви збираєтесь ще один такий захід організувати? Найближчим часом? Я думаю, що в ciągu найближчих 3-4 місяців повстане kolejna ініціатива. Цей час хотіла б підкреслити, що всі співпрацюючі з фундацією працюють bez kosztów. My wszystkie środki, które zbieramy, przekazujemy bezpośrednio dla dzieci potrzebujących. Хочу сказати, що на протязі найближчих 3-4 місяців, напевно, буде вже в кінцевому такому варіанті сформульована ця концепція, ця ідея цьогорічного ярмарку. Хочу сказати, що всі особи, які задіяні при цьому проєкті, працюють абсолютно на громадських засадах, тобто всі кошти, які ми збираємо, вони прямо йдуть на допомогу цьому фонду. Фонд називається «Даймо надію», який опікується онкохворими дітьми. Добре, пані Бета, ми маємо дзвоник. Добре, глядача послухаємо. Алло, слухаємо вас. Добрий вечір. Ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Алло. Задавайте свої запитання. Наша склалася так історичні відносини між Україною і Польщею, що наші народи жили століттями поряд. У нас навіть є, от скажімо, наш гімн починається, ще не вмерла Україна польською, є ще польська не згинела. Скажімо, хто ти єсти, поляк малий, який знак твій, ожив бялий, хто ти, хлопчику маленький, українець молоденький, а який твій знак рідненький, лев і тризуб золотенький. Я хочу запитатися в таку пропозицію, щоби пані, власне, Беата і пан перший секретар робили все для того, щоб ми знаходили точки, які нас єднають. А ті сторінки, які були в минулому, не дуже добрі, як і з нашої сторони, і Польщі, перевернути. І щоби вже теперішня молодь, як українська і польська, росла тільки на взаємоповазі і взаємолюбові один до другого. Дякую. Пане, ми вам дуже дякуємо. У вас гарна пропозиція, гарне запитання. Якщо пан Мартін, ви зрозуміли, про що говорив той чоловік? Зрозумів тільки, що погано було чути. Але здається, що ми зробили для зближення і подолання... Якщо ви дозволите, я вам перекажу це питання. Він взагалі говорив про те, що він говорив, що в нас є багато спільного, що український гімн, польський гімн майже однаково починається. Він згадав оцей ваш віршик, що «Ким ти єсте, поляк мали, це є ожил бялий». Так, дуже гарно, треба похвалити. Він мені теж дуже подобається. А він взагалі говорив, це дуже толковий звідок. Він говорив, що ми маємо, так мовити, закрити ті сторінки, які були в нашій історії, які нас роз'єднують, а сконцентруватись тільки на тому, що нас єднає. І ти разом далі, так? Так. Спільними зусиллями. Ну, звичайно, ми з тим погоджуємося, як Польща, як консульство, врешті-решт, як польський народ, що, напевно, треба підходити навіть до важких тем історичних, максимально без емоцій, тобто максимально ретельно, максимально залучати до цього процесу ретельних істориків з обох сторін. А що ми як консульство робимо для цього?
ми створюємо просто платформу діалогу, платформу зустрічей. Чи це культурні проекти, чи це зустрічі партнерів з органів самоврядування. Так як минулого року ми проводили спільно з містом, з Львівською областю, фестиваль партнерства, на який у вересні до Львова з'їхалися всі партнери Львова і Львівської області. І були культурні заходи на площі Ринок, були концерти польської музики. Приїхав український гурт з Польщі «Еней», який зробив шоу тут, можна сказати, на площі Ринок. А ми спільно з партнерами з України організовуємо польсько-українсько-єврейський семінар «Ковчег», який щороку проходив найчастіше в Унівській лаврі біля Львова. Останні роки у зв'язку з ремонтом, який там проходить, відбувався в інших місцях. Але тижневий семінар, на якому молодь трьох національностей – польської, єврейської, української – протягом тижня обговорює важкі теми. Є спеціальні заняття з психологами навіть. Так що те, що ми робимо, це створюємо платформу для діалогу, для розмови. Пане Митя, я вас хотів запитати таку річ. Ну, з того, що я знаю, багато міст Львівщини мають партнерів в Польщі. Скажімо, Жовква там з Замбузькою дружить, Городок там з Ніско, навіть пам'ятник Соломії Крушельницький там відкрив, там багато. Ще якийсь там Мшана Дольна, чи що, консульство якось до тих процесів причетне, чи... Чи вони це, так мовити, автономно там шукають собі партнерів, здійснюють їх? Значить, є по-різному. Здебільшого, і це парадоксально тішить, партнери самі себе знаходять. Це тішить тому, що це означає, що вже не потрібна якась підтримка органів державних, настільки близькі контакти, що люди самі себе знаходять. Хоча інколи до нас звертаються, чи польські гміни, чи воєводства, чи міста, з проханням порадити і українського партнера. І ми тоді допомагаємо налагодити ті контакти. Пане Марцин, я от в продовження того, що і глядач наш хоче почути, і от Юрій Михайлович говорить про те, що Польща і Україна роблять разом. Нещодавно відбулося Євро, так, і в нас, і в вас. І дуже гарний приклад був для тих, хто подорожує у Польщу і з Польщі в Україну, у Львів, власне, спільний митний і прикордонний контроль. Це вдала, по-моєму, була спроба, так, практика. Чи... Думаю, що дуже вдала. Дуже вдала. Всі. Я особисто переїжджала з такою швидкістю через кордон, просто під аплодисменти. Скажіть, чи є можливість повторити це і зробити традицією? Значить, напевно, легше це повторювати на такий короткий термін. Якщо говорити, щоб у нас постійно була така ситуація, яку ми зараз згадуємо так дуже, дуже тепло, то це, напевно, це справа, яка залежить від обох сторін, тобто, а може навіть більше, від трьох сторін, тому що тут мають бути старання України, старання Польщі, а ще польські старання в Брюсселі. Тобто, якесь добро Євросоюзу на це. Має бути згода Євросоюзу, звичайно, щоб та, така... Це складне питання. Бо це, щоб така практика була постійною, вимагає, щоб змінити певні законодавчі, законодавчі норми, так би мовити. Тому, але... Ну, чи йде мова про це? Чи... Іде мова. Знаю, що в Польщі і відповідно Польща на європейському фоні якби говорить на цю тему. Здається, що є, ну, є звичайно, теж підтримка з українського боку. Так що, ну, ми всі сподіваємося і там, де можемо, теж заторкаємо цю тему. Пане Марію, а я в цьому контексті хотів ще запитати, от за цю 30-кілометрову зону, де там люди вільно можуть перетинати, скажімо, вона планує до 50-ти поширюватися, як виглядає взагалі ця ситуація? Ну, знову ж таки, знаю, що з нашого польського боку були такі наміри, така воля. Це трошки зависло десь на рівні Брюсселю, але, ну, я, чесно кажучи, не хочу зараз щось збрехати, тобто неправду сказати, але знаю, що, тобто не знаю, на якому етапі знаходяться ті переговори. Я хочу от пані багато запитати. Ви, власне, українську, бачу, розумієте добре. Спілкуєтесь не дуже. Чи є це бар'єром у вашому житті, от у Львові? Чи вас всі розуміють прекрасно? То є таке лідіство трохи, бо розумієм. Mówię, odpowiadam po polsku i tu jest tyle ciekawych rzeczy,
do zrobienia, że nie wystarcza mi czasu na naukę ukraińskiego. Ale poprawię się i do przyszłego programu już postaram się odpowiedzieć parę słów bez tłumacza. Dobre. Może to taki liności, tak? Czy jak сказати? Є таке слово, так? Трошки так, трошки лінощі такі. Лінощі з мого боку, тому що я все розумію, відповідаю польською мовою. А є у Львові стільки цікавих місць і цікавих речей, що просто немає часу вивчати мову поки що. Тобто, що хочеться щось робити. А може то сам власне те знищення бар'єр всіх, які нас ділять. Ясно. То є Європа. Кожен з нас мовить своїм язиком, але ж розуміємо. Зрозуміло. Може це якраз відсутність тих бар'єрів, про які ми говорили, що кожен говорить своєю мовою, а ми всі розуміємо один одного. Добре, дякую. Ми маємо глядача на зв'язку. Слухаю вас. Добрий вечір. Павло, поділіться, будь ласка, секретами, чому в Польщі дороги дуже чудові, а на Україні дуже погані? І відколи це так? Чи це німці передали, чи це в поляків було здавен-давен? І що було, коли поляки панували на Україні, які були дороги? Теж, будь ласка, зауважте. Дякую. Прошу пана, дуже дякую. Ви мене зняли з язика. Я хотів тільки пані Беати спитати, оскільки вона водить машину, тому казала, як вдома, а дороги, що там не такі. Болюче запитання для кожного українця. Повім. По зимі дороги і в Польщі, і на Україні са в кепському стані. Погода нам справила. Ну, нестети, несподянки. Са сніги, са дюри. Musimy się jedni i drudzy wziąć do roboty, żeby nam się jeździło łatwiej i lepiej. Tak jest. Ja skażę tak, że після зими, після цього сюрпризу погодного, який нам трапився, можу сказати, що і дороги і в Польщі, і в Україні стали поганими, кепськими. І обом нам треба сторонам взятися до роботи, до праці, щоб покращити цю ситуацію. Так, для всіх погода однакова. Я не знаю, пані Бета, наскільки стали гіршими в Польщі дороги. Ну, тут, що стало в нас, ну, це в страшному сні. Юрій Михайлович, що за антиреклама? Приїхалам і од Рави Руській до Львова не є зле. Вчора я приїхала. Пані не в ту сторону їхав. З Рави Руської до Львова. Треба було на Червоноград їхати. Юрій Михайлович, де у вас оптимізм? Де оптимізм? Я його загубив вчора по дорозі з Червоноградом. Я хочу запитати, мені подобається, пані Беата, ваш оптимізм. Що вам подобається у Львові найбільше? Родзинка. Парки. Парки. Усіść на лавці. Patrzeć się na przechodzących ludzi i podziwiać przyrodę. Jest pięknie. Тобто парки у Львові, сісти собі на лавочці, дивитися на перехожих, захоплюватися, милуватися природою. Це просто чудово. А от ми згадали тільки що про дороги, але не згадали про наших водіїв. Я бачу, у вас така щира усмішка. Як вам наші водії, культура наших водіїв? Чи відрізняється вона від польських водіїв? Можу powiedzieć комплемент. Jeżeli jedzie się samochodem na obcej rejestracji, ludzie są kulturalni i życzliwi, przepuszczają samochód, mniej trąbią. Nie jest źle. Muszę сказати комплімент. Що коли їхати на іноземних номерах, водії дуже, дуже чемні, тобто пропускають, якось допомагають, так що не є погано. Добре. Пане Валерію, я ще вас хотів запитати, ми вже згадували, оце велике скупчення людей біля консуляту польського. Скажімо, воно ускладнює, не ускладнює роботу вам, як ви вважаєте? Це якби, на жаль, природньо, що є досить багато людей, щоденних відвідувачів нашого консульства. Це пов'язано просто з попитом, з зацікавленням візами. Але треба сказати, що ситуація навіть важко і порівнювати з тим, що було 2 чи більше років тому. Тоді дійсно був величезний натовп людей, величезне просто скупчення людей, дійсно, які кочували, ночували перед консульством, на жаль,
Зараз ситуація набагато краща. Чи це нам заважає нам? Нас ми переживаємо, нас болить просто, що люди інколи трошки чекають, що їх є багато, хоча ми старалися створити якнайкращі умови в новому будинку. А самі по собі ми вже звикли до роботи в таких умовах під таким трошки пресингом, щоб якомога більше людей обслужити, щоб якомога більше допомогти. Чи плануються якісь найближчим часом нововведення у візовому режимі? У роботі вашого консульства, можливо? Чи щось нове? Якби таких інновацій вже найближчим часом не планується, оскільки ми досить далеко вже вийшли наперед порівняно з іншими країнами Шенгенської зони. Можливо, буде більше так званих візових центрів, звичайно, поза Львовом, тобто в Україні. В тих містах, де немає консульств, щоб люди, які там проживають, не мусили конче їхати в далеку подорож до консульства два рази, правда, тільки щоб ви могли на місці подати документи. Можливо, що таких центрів буде більше. Я ще хотів запитати, бо дивіться, в мене якраз от питали знайомі, скажімо, от цих стосовно нових переходів, воно щось планується, якщо ви володієте цим питанням, бо я так точно і не знаю, чи це до вас питання, чи ні, скажімо, нові переходи Україна, Польща. Знаю, що є процес пішов найдалі по двох пропускних пунктах. Це, тільки щоб тут не помилитися, це в Сокальському районі, це Довгобичів-Угринів, це перша справа, і Будоміж-Грушев в Яворівському районі. Тобто ці два пропускні пункти найближче до завершення. Сподіваємося, що протягом, найближчих двох років вдасться їх відкрити. Шановні гості, мусимо з вами прощатися. Наш час неблаганний. Нам теж шкода. Залишайтесь поза ефіром. Ми дякуємо вам, що ви прийшли до нас, попри негоду, попри ями на дорогах. Будемо раді бачити вас ще раз. А нашим глядачам нагадуємо, ми працюємо з вами упродовж тижня. І завтра будемо говорити на досить цікаві теми про попередній результат проміжних виборів на Львівщині. А також про те, наскільки безпечно нам їздити нашим громадським транспортом, і чи якщо в нього сядеш, доїдеш до тої зупинки, куди тобі потрібно. Любимо вас, цілуємо. Шануйте себе, зустрінемося завтра рівно о 19:15 на ТРК Львів.